журналістам спалили авто. Минуло більше місяця. Від правоохоронних органів жодних дій. Минулого року на пресу тиснув Янукович. Я вам хочу сказати, що я вам не завидую. Янукович зник. Тиск лишився. Хтось невідомий її спалив цю автівку. Але ж свобода слова, вільна преса – це передвиборчі гасла президента. Нападу на журналістів. Ми не можемо залишатися байдужими до подібних речей. Невже хтось умисно дискредитує Петра Порошенка? 18 грудня, 11.00. Генеральна прокуратура. Акція журналістів на захист свободи слова. Повернемо довіру до гаранта.